Поєднати дві корисні справи одночасно реально. Тренд під назвою «плогінг», що зародився в Швеції 3 роки тому, стрімко шириться світом. Ентузіасти під час пробіжки збирають сміття та хизуються своїми досягненнями в соцмережах. Українці поки що не настільки активні, а от в Миколаєві вже є ті, хто також піклується про навколишнє середовище. Один з них – Сергій Ваненков. О 6-й годині ранку можна займатися різним. Хтось у цій порі ще ніжиться в ліжку та бачить кольорові сни. Дехто вже прямує на роботу. А ті, для кого це найпродуктивніший час, аби побути такими непомітними для інших міськими героями та, озброївшись рукавичками і сміттєвими пакетами, перебрати те, що спричинила людська недбалість. Ми зустрілися з нашим героєм на вході до парку «Перемога», адже зазвичай найбільше сміттять в зелених зонах. Сергій з дому до нашої стартової точки подолав 11 кілометрів, встиг знайти зо десяток алюмінієвих банок на узбіччях та в траві. Поки що збирає лише такий вид сміття, і на це в нього є свої причини. Я знаходив банки, які були просто изъедены коррозией, да, то есть они фактически начинают выделять оксиды алюминия в воздух, и мы всем этим дышим. У меня маленький ребенок, и я понимаю, насколько это вредно, насколько это опасно. Поэтому я решил, что нужно собирать алюминий, потому что это потенциально один из самых опасных видов мусора, который у нас есть. Аби поєднувати роль батька, роботу та плогінг, прокидається о 3-й ранку. Тоді вирушає на пошуки нових сміттєвих сувенірів, а вони знайдуться завжди. Чоловік нарікає, що такий стан речей через неналежну роботу комунальних служб та самих людей. Миколаїв дуже любить, та іноді йому доводиться червоніти за своє місто. Я дуже часто путешествую, і коли я на поїзді під'їжджаю до Миколаєва, я бачу гори мусора. И часто ко мне приезжают гости из-за границы, и мне просто стыдно, когда мы едем в Николаев, я им рассказываю, какой это великолепный, замечательный город, с великолепной историей, с великолепными людьми, а люди видят гору мусора, и они уже формируют негативное мнение о Николаеве. Заразом Сергій згадує, як почав займатися плогінгом. Декілька років тому він важив більше сотні кілограмів. Сім'я чекала на появу дитини. Тоді чоловік вирішив, що потрібно щось собі міняти, та й замислився ще про майбутнє свого малюка, почав бігати та збирати сміття. Проте гадки не мав про існування плогінгу, допоки знайомий не розповів про такий тренд та інших ентузіастів. Бачите дома? Так. Я живу там. Ага. І я бігу сюди, оттуда, по дорозі. І кожен день я бачу огромне кількість мусора. И я понял, что никому не надо его убирать, никто не хочет его убирать, всем и так комфортно, а мне некомфортно. И я решил что-то изменить, я понял, что все, я не выгребу сам, но хоть что-то я смогу сделать. Раніше Сергій долав до 400 кілометрів на місяць, та відтепер з'явилося багато іншої роботи, тож приділяє плогінгу 2-3 дні на тиждень. Біжить від 21 кілометра до максимум 36. Локації обирає без якої-небудь прив'язки. Коли ти їдеш на транспорті, ти це не замічаєш, ти думаєш в своїх мислях. Коли ти біжиш і бачиш це все, бачиш на обочинах, бачиш на дорозі, на остановках, звісно, ти розумієш, що це дійсно дуже велика проблема. Я бегу в основном по центру, по центральным улицам, иногда заворачиваю в переулки, потому что я пытаюсь увидеть город со всех сторон и пытаюсь менять маршрут, если это возможно. Зібране сміття здає на переробку. В Миколаєві існує багато пунктів прийому алюмінієвих банок, битого скла та іншого сміття. Сам Сергій знає десь 10 таких. Там його вже впізнають та чекають, чим він їх здивує цього разу. Ви можете здати як одну банку, 2 банки, 3 банки. Также вы можете взять на килограммы их. Если не ошибаюсь, килограмм сейчас 15 или 17 гривен. Одна банка, в зависимости от того, большая или маленькая, там около 20 копеек она стоит. Это не ради денег. Мой ребенок не упадет на эту банку. О том, что он ни себе не поранится, ничего не разрежет, не травмируется. О том, что я не буду дышать этим. Для меня это главное. Кінцевою точкою нашої пробіжки стала Соборна площа. Та й там, неподалік міськради, для Сергія знайшлися декілька банок. Каже, аби таких здобутків стало менше, потрібно встановити більше урн, людей привчати до культури, а з боку влади замислитися, що на прикладі інших іноземних держав на смітті можна заробляти. Сам же підбиває підсумки зібраного та чи побільшало сміття в місті з минулої його пробіжки. В принципі, як звичайно, меньше мусора. Он мусор на тех же местах. Видать, люди, которые ходят и мусорят, они выбирают одни и те же самые маршруты. Нельзя сказать, что мусора стало больше или меньше.
как обычно. К сожалению. Ми з Сергієм пробігли майже 2 кілометри. За цей час назбирали 0,5 кілограма алюмінієвих банок з-під напоїв. Мій улов містився в ось таких 2 сміттєвих пакети. Тут переважно пляшки, упаковки з-під чипсів та сухариків та інше дрібне сміття. І це при тому, що нам не вистачило сил зібрати все сміття, що ми бачили. Тож, після такої короткої прогулянки можемо підсумувати, що робота для шанувальників плогінгу в Миколаєві знайдеться завжди. Вікторія Пінчук та Ярослав Скуратовський для програми «Об'єктив сьогодні».